Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Білашева. Детективна історія. Український моряк, якого ледь не стратили в Ірані, вже дома. На що пішли, аби його повернути? Труба спотикання. Центр Миколаєва залишився і без тепла, і без дороги. Чому 7 разів перекопати легше, ніж один поміняти? Маємо, що маємо. Перший президент України відзначив ювілей презентацією мемуарів. Про що вони? Шершеля Фам. Замість найбагатшого чоловіка – найзаможніша жінка. Яке розлучення здатне переписати список Форбс? Операція «Звільнення». В Україну повернувся ув'язнений в Ірані український моряк Андрій Новічков. Як його вдалося витягти з іноземної в'язниці, розкаже Галина Якушко. Мені 81 год, ви поймите. Я винуждений, я мислено мечтаю, що я повинна його побачити в прийомі аеропорту. На цьому архівному відео бабуся українського моряка Андрія Новічкова розповідає, як зустрічатиме онука. Сьогодні він у рідній Одесі. Обіймає та цілує бабусю біля під'їзду. Та чекала на нього 747 днів. Дзвінок якийсь повістив про повернення її Андрія, жінка пам'ятає й досі. Ваш внук освобожден. В даний момент він вже, його забрали з тюрми. З нього зняті всі обвинення. Готують документи, право виїзду йому приготовлено. Готовиться документи, він приїде в Україну. 2 роки тому Андрій Новічков пішов у плавання, аби зробити гроші на лікування матері. На іранському судні працював помічником капітана. Одного вечора між ним і матросом зав'язався конфлікт. Зрештою, його опонент нібито опинився за бортом корабля і загинув. У порту Андрія Новічкова вже чекала іранська поліція зі звинуваченням у вбивстві. За місцевими законами Андрієві загрожувала шибениця. Про ті події сам моряк згадує неохоче. Це специфіка їхнього народу. Скажем, шаги, предпринятые без обдумывания. Человек, который выпрыгивает за борт на ходу в холодную воду, не раздумывая, я считаю, что таким точно не место в море. Майже весь цей час Андрія Новічкова тримали в іранських в'язницях. Він навіть оголошував голодування, щоб вийти на волю під особисте зобов'язання консула. 2 роки моряк не був удома, та напередодні його обміняли на іранського шпигуна. Громадянин Ірану, якого президент своїм указом помилував, вже перебуває на території своєї країни. Він повернувся раніше. Сьогодні о 12 ночі. Кілька років тому в ЗМІ ширилась інформація, справа Андрія Новічкова політична. Тоді українська влада затримала сина іранського можновладця за розголошення державної таємниці. Тому затримання українського моряка стало приводом для шантажу. Проте, чи обмінювали українського моряка на того ж іранського мажора, невідомо. Чиновники деталей не розкривають, посилаються на таємницю розвідки. Сам Андрій каже, повернеться на роботу в море, бо за період ув'язнення назбиралося чимало боргів, тож працювати доведеться наполегливо. Галина Якушко, Дмитро Курченко, подробиці телеканал Інтер. На Донбасі сьогодні 3 обстріли. Бойовики відкривали вогонь із гранатометів та кулеметів на Маріупольському напрямку. А на Луганському в районі села Жолте вдарили з мінометів забороненого калібру. Ніхто з українських військових не постраждав. Докладніше про ситуацію на передовій Геннадій Вівденко. Найкращий транспортний засіб тут – це бойова машина піхоти. По-перше, дозволено мінськими домовленостями, по-друге, зручно і затишно. Зазвичай саме так пересуваються українські бійці між позиціями. Сніг тут надто глибокий, а БМП значно надійніший під ворожим вогнем, ніж вантажівка. Обстріли з гранатометів та кулеметів з боку противника вже не лише вночі, а й зранку. Похоже на війну. Погодні умови, звісно, не сприяють цьому. Погано зараз. Заносить все, окопи заносять, худелиться. Ну, хлопці наші, як завжди, на чеку. Ми проводили інженерні роботи, а противник під шум інженерних робот проводив обстріли наших позицій із гранатометів. Поки що це більш такі провокативні обстріли, але, ну, як кажуть, куля дура, вона може прилетіти в будь-який момент. Лише у півдні ворог припиняє збройні провокації. Спокійно все.
За кілька кілометрів попереду тимчасово окуповане Дебальцеве. Українські військові очікують з того боку подальшого нарощення вогневого тиску російських найманців. Вже потихеньку ескалація конфлікту відбувається, те, що вже він більше проводить, противник більше використовує стрілецької зброї і, можливо, вже буде використовувати протитанкові гранатомети або міномети вже. Тобто ескалація конфлікту вже потрошки починається. Різдвяні свята вже завершуються. Ну, я так розумію, що вже закінчилось перемир'я. Розпочинаємо розмовляти. Попри це, наші хлопці тут у доброму гуморі. Зокрема, дають дипломатичну відповідь на фейки ворожої пропаганди про участь країн НАТО у визволенні українських територій. Простіше кажучи, відверто глузують з ворога. На цих наших БМП, наприклад, прапори Німеччини та Канади. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв. Подробиці, телеканал «Інтер» із Донецької області. Подячний молебень з нагоди отримання Томосу про автокефалію та утворення Православної церкви України відбувся сьогодні у Свято-Покровському кафедральному соборі у Рівному. Богослужіння, у якому взяв участь Петро Порошенко, провів патріарх Філарет. Після молебню президент зазначив, що Томос, який на Різдво представили у Софії Київській, згодом передали до Стамбула, щоб усі члени священного синоду Вселенського патріархату його підписали. А сьогодні вранці Томос повернувся до України. І рішенням предстоятеля з благословіння його святості сьогодні він тут, в Рівному, з нами, разом на молитві. Томос, який дарував Українській церкві автокефалію. Томос, який заклав духовний фундамент під державотворення України. Томос, який дорівнює акту або референдуму про незалежність України, сьогодні в Рівному. Уряд провів перше засідання цього року. Міністри розглянули кілька важливих питань, а саме бюджетну реформу, головні завдання на 2019 рік і стратегію розвитку Укрзалізниці. Тож, на які новації варто чекати, знає Олександр Васильченко. Новий голова – старі виклики. Кабмін призначив керівником правління «Укрзалізниці» Євгена Кравцова терміном на 3 роки. До цього він виконував обов'язки голови залізничної компанії. Новопризначений Керманич підкреслив, за час його керування було завершено будівництво кількох масштабних об'єктів. Рухомий склад поповнили 3000 вантажних вагонів. Водночас Кравцов зазначив, компанія готова розпочати роботу з відшкодування втрат, які завдала російська агресія. Зокрема, через позови до міжнародних судів проти Росії. Особливо на неконтрольованій території українська залізнична галузь, не тільки Укрзалізниця, і приватники втратили майже 30 тисяч вагонів. Це значна кількість для всієї економіки України. Але якщо казати про відновлення і заміщення, то саме завдяки програмі останніх 1,5-2 років ми могли суттєво збільшити кількість вироблених нових вагонів і модернізованих, капітально відремонтованих, чим компенсували дефіцит, котрий гостро існував, як ви добре, мабуть, пам'ятаєте, в 2016 році особливо. Зі свого боку, Гройсман підкреслив, Укрзалізниця має залишатися державною компанією, а нова стратегія розвитку повинна орієнтуватись на оновлення рухомого складу, електрифікацію та поліпшення якості послуг. Треба дуже чітко налагодити взаємодію. Мені сподобалося, що ви зробили спеціальну службу по взаємодії з клієнтами для того, щоб чітко відпрацьовувати всі необхідні запити на обслуговування української економіки. На вас лежить величезна відповідальність за і нову стратегію компанії, і покрокові реалізації завдань, які зроблять і Укрзалізницю ефективною компанією. Ефективнішим планують зробити і держбюджет. Реформа, за якою головний кошторис країни розраховуватимуть на 3 роки, замість одного, як це було раніше, запрацювала від початку тижня. Бюджетну декларацію Мінфін збирається представити уряду не пізніше 15 травня. Перше – це узгодження стратегічного і бюджетного планування. Дуже важливо. Друге – це запровадження бюджетної декларації нової, яка по факту стає головним документом бюджетного процесу. Третє – це новий бюджетний календар. Таке планування, сподівається прем'єр, уже у цьому році приведе до 3% зростання економіки. На 1 січня 2019 року ми змогли сформувати національні резерви більше 20 мільярдів доларів. Це найбільший рекордний показник за попередніх 5 років. Зрозуміло, що наше завдання залишається незмінним. Нам потрібно
зміцнювати національну економіку, створювати якісні виробництва, працювати над тим, щоб створювати належні робочі місця для українців. І це залишається нашим пріоритетом. Також Гройсман наголосив, Кабмін встановить обмеження на позики, адже тепер потрібно віддавати третину коштів за кредити. Олександр Васильченко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. МВФ допоможе Україні врятувати велику приватизацію. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці голова фонду держмайна Віталій Трубаров після зустрічі з представником фонду. Я нагадаю, план приватизації на 2018 рік виконано лише на 2%. Основна проблема – це судові позови, через які інвестори не можуть приватизувати підприємства. Утім, за словами Трубарова, продаж компанії з переліку великої приватизації – чітка вимога МВФ. Жорсткі умови Міжнародного валютного фонду не сприяють розвитку України, а лише загострюють економічну ситуацію у державі. Так вважає засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Умови, на яких був підписаний меморандум МВФ, коли в 2016 році попередній уряд його підписав і зобов'язався довести вартість газу власного видобутку до імпортованого газу, що взагалі абсолютно нелогічно і тільки корупційна складова там є, це обов'язково буде змінено. Тому що так неможливо взяти і газ, який належить всім громадянам держави по Конституції, прирівняти к російському або норвезькому газу. Причому тут це? І це буде змінено обов'язково. Переговори будуть на іншому форматі, тому що МВФ ті жорсткі вимоги, які він заклав в меморандум, вони не дають можливості розвивати держави і підтримувати соціально наших людей. Тому це антинародний меморандум, і він обов'язково буде змінений. В гонитві за рейтингами, поки українські політики реєструються на президентські вибори, соціологи вже підбили перші підсумки опитувань. Хто в лідерах та чи чекати другого туру, розкаже Ксенія Барвіненко. Якби вибори президента відбувались найближчої неділі, Юлія Тимошенко отримала б 19,3% голосів. Далі Володимир Зеленський – 12,9%. Серед лідерів соціологічних опитувань і Юрій Бойко. За нього згодні віддати свій голос – 11,6% респондентів. Петра Порошенка підтримують 11,3% опитаних. Трохи менше в Анатолія Гриценка – 11,1%. За Олега Ляшка проголосували б трохи більше, ніж 9%. Утім, за словами соціологів, на остаточні результати більше вплинуть антирейтинги кожного з кандидатів, особливо в другому турі. Той, хто не зможе в силу власного великого антирейтингу мобілізувати до себе голоси кандидатів, які не потрапили до другий тур, домогтися їх формальної, буквальної підтримки чи просто перетоку в зв'язку з тим, що це знаходиться в якійсь системі цінностей кандидата одного чи другого, які вийшли в другий тур. Так, і фіксують і політологи, і соціологи от рівень значення антирейтингу. Значною мірою все залежить, зрозуміло, від пари, від візаві двох кандидатів, які потраплять до другого туру. А от якби найближчої неділі відбувалися парламентські вибори, до Верховної Ради потрапили б 6 партій. Перше місце б здобула «Батьківщина» – майже 19,5%. Далі – партія «Слуга народу» – майже 13%. За опозиційну платформу «За життя» проголосували б 11,7% опитаних українців. Трохи менше за блок Петра Порошенка «Солідарність» – 11,4%. Партію «Громадянська позиція» підтримали б 11% опитаних, а радикальну партію – трохи більше, ніж 9%. 43% опитаних висловили впевнено свою готовність взяти участь у голосуванні, і ще 34% респондентів казали, що, скоріше за все, візьмуть у ньому участь. Не підуть, точно не підуть на вибори близько 12%. За словами експертів, ті українці, які поки що не визначилися або вирішили взагалі не голосувати на виборах, згодні підтримати нове обличчя в політиці, якщо такий кандидат з'явиться. Ксенія Вервіненко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер.
Касаційний адмінсуд у складі Верховного суду України відхилив апеляційну скаргу опозиційної платформи «За життя» щодо незаконності закриття виборчих дільниць у Росії. У суді нардепи намагалися визнати постанову ЦВК про ліквідацію 5 постійних виборчих дільниць на території РФ незаконною. Тепер опозиціонери оскаржуватимуть це рішення у Європейському суді з прав людини. Суд не усмотрел, что здесь есть ущемление прав и моих интересов, я гражданина Украины. Конечно же, это все фейк. В основе этого решения лежит трактат о деятельности избирательной комиссии. Поэтому у меня все основания есть предполагать, что это только начало. Власть, которая тоже стремится к реализации своих избирательных прав представителей власти, они создали такую схему, такие выстроили фарватеры, которые дадут возможность манипулировать, регулировать и прочее другое. Більше 70 будинків, кілька дитячих закладів та медичних установ залишилися без тепла у Миколаєві. Прорив стався ще два дні тому, а ремонт почали тільки сьогодні. Це вже друга аварія на цій ділянці теплотраси за цей рік. Усі деталі дізнаємося від Марини Михайловської. Багатодітну родину Світлани зранку чекав неприємний сюрприз. Раптово зникло опалення. У квартирі менше 15 градусів. Рятують обігрівачі та теплий одяг. В кімнаті поки обігріватель працює, як-то ми ще нормально себе почуваємо. Виходимо в коридори, звісно, це ужас. Але великі рахунки за електроенергію вдобавок. Теплотрасу в центрі Миколаєва прорвало ще 8 січня. У четвер вранці відключили опалення. Без тепла залишилися близько 100 об'єктів житлового фонду, медичні та соціальні установи. Аби ліквідувати аварію, перекопали жваву магістраль та перекрили рух транспорту. Було прийнято рішення ліквідувати цю аварію. Ми обійшлися малою кров'ю. Труба не мінялася, латочний ремонт пройшов. Наразі зварювальні роботи завершені. Місцеві жителі скаржаться, лише тиждень тому аварійники ліквідували порив на теплотрасі. Тепер метрів через 100 знову копають. Наталя працює на цій вулиці кілька років. Каже, подібні аварії тут уже стали традицією. А страждають не лише мешканці довколишніх будинків. Від перекриття руху, бруду та будівельного шуму потерпають і кав'ярні та магазини. Каждый год регулярно по два раза, ну, за год разрывается по два раза. И, как ни странно, практически всегда в одних и тех же местах. То есть стабильность. Не в разных, а все-таки в одинаковых. Вот каждый год разрывают независимо от того, какое время года, и достаточно на долгое время. На ТЕЦ визнають, ділянка теплотраси по вулиці Московській давно потребує капітального ремонту. Їй вже майже 40 років. Пориви трапляються здебільшого у трьох місцях. Для комплексної реконструкції теплопроводу протяжністю понад кілометр лише за минулорічними цінами необхідно було майже 50 мільйонів гривень. Та підприємство не може цього собі дозволити. Ось і доводиться латати регулярні пориви. Керівництво розраховує на кредити та інвестиційну програму. За сприяння і облдержадміністрації ми будемо звертатись до Національної комісії, до національного регулятора, щоб підтримала включення зазначеного проєкту в інвестиційну програму 2019 року, щоб ми здійснили реконструкцію зазначеної ділянки теплових мереж. Ліквідувати аварію та дати тепло городянам на ТЕЦ пообіцяли до вечора. А от із заміною дорожнього покриття доведеться почекати. Ями заасфальтують не раніше весни. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер» Миколаїв. Уже навесні можуть знову зрости комунальні тарифи, так стверджує нардеп Сергій Каплін. Він подав законопроект, який повинен втримати ціни на послуги ЖКХ на рівні не більше 10% від доходів громадян. Політик також закликав колег по Верховній Раді підтримати його ініціативу. Міжнародний валютний фонд вимагає підняти ціну на газ для простих українців на 15% вже у травні. І це не останній удар, який вони запланували по нашим з вами простим співвітчизникам. Мета дуже проста. Вигризти все із державного бюджету, з кишень простих українців, щоб покрити борги перед МВФ. Борги, які пішли не на створення нових робочих місць або соціалку, а які були тупо розкрадені політиками за всі ці роки. На Львівщині у пожежі загинула дворічна дівчинка. Рятувальники кажуть, усе через свічку. Мати залишила її біля дитячого ліжечка. Подробиці цієї трагедії розкаже Христина Гаженко.
Трагедія сталася в селі Муроване. Мати з двома дітьми мешкала в невеличкому будинку. Жінка запалила свічку біля ліжечка, де спала дворічна донька. На ліжку поряд був шестирічний син. Мати залишила їх та пішла до сусідів. Надзвичайники кажуть, зайнявся матрац. Молодша сестричка 2017 року народження загинула на місці пожежі. Старшу дитину мати винесла із будинку, власне, вже на свіже повітря. Хлопчика доправили в реанімацію лікарні Червонограда. Дитина без опіків, отруїлася чадиним газом. Його життю нічого не загрожує, стверджують медики. Дитина просто була, знаєте, налякана. А так стан дитини по органах був відносно. Вона була, дихала сама, тільки вона була дитина налякана. Всажі. У лікарні біля хлопчика мама. Жінка із сльозами на очах розповідає про трагедію. Каже, дітей справді залишила самих дома. До сусідів пішла забрати телефон. Там вона його заряджала. Світла у їхньому будинку давно немає. Вимкнули через борги. Запевняє, коли повернулася додому, свічка ще горіла. Я думала, що малий міг... Він картами бавився. Я думала, що він міг карту підпалити. Ну він каже, що ні, що він не рухав. І далі я не знаю. Воно знизу горіло. А від чого знизу, я не знаю. Стояв столик з ялинкою. І стояла свічка на тому столику. Сусіди стверджують, мати про своїх дітей не дбала. Діти були, буду казала, напівголодні, бо вона за ними не дивилася. У поліції відкрили два кримінальних провадження. Діти могли отруїтися внаслідок займання матрасу. За фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України. Це злісне невиконання обов'язків щодо догляду за дитиною, а також за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу. Це умисне вбивство. Горе матері загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Сьогодні Шевченківський районний суд Києва почав вивчення даних так званої швейцарської флешки по справі екс-нардепа Миколи Мартиненка. НАБУ та САП звинувачують його у тому, що він та ще низка посадовців через оборудки із ядерним паливом заволоділи більше ніж 17 мільйонами доларів. А так звана швейцарська флешка – це електронні файли, вилучені швейцарськими прокурорами у швейцарських же банкірів на запит українських колег. Сторона захисту заявляє, що наведена електронна інформація не є доказом, бо неналежним чином оформлена, немає печаток, неможливо ідентифікувати підписи і немовби є плутанина із датами. Зі свого боку, в САП наголошують, що ця інформація є ключовим доказом по цій справі. Це швейцарські прокурори проводили відповідну, як у нас, тимчасовий доступ, або якщо простою мовою говорити, виїмку. Ці документи були ними отримані і передані нам на флешці. Новак, НАБУ ґрунтувався, що є така форма А, яка встановлює, що Мартиненко є бенефіціаром. Правильно, в цьому документі прізвище є. Але коли побачили дату... 15.01.2007 року, то зрозуміли, що компанія, яка була внесена в Державний реєстр Панами, появилася тільки 16.01.2007 року. Тобто Мартиненко став власником компанії, який ще не існувало в природі. Сьогоднішній процес дуже показовий, тому що він показав неймовірний розрив між тим, що 2 роки говорили керівництво САП і НАБУ. На сьогодні зрозуміло, що кримінальна справа ґрунтується на нахабному блефі. Розмови щодо об'єднання Білорусі та Російської Федерації безглузді та притягнуті за вуха. Про це Олександр Лукашенко заявив на нараді, присвяченій соціально-економічному розвитку країни у 2019 році. Президент додав, що не збирається обговорювати це питання, і співпраця між двома країнами може розвиватися лише на рівноправній основі. Нагадаю, напередодні Лукашенко заявив, що Російська Федерація під приводом глибокої інтеграції намагається включити Білорусь до свого складу. 85-й ювілей відзначає сьогодні перший президент України Леонід Кравчук. Проте замість того, щоб приймати подарунки, він сам вирішив дещо презентувати українцям. Про що йдеться, розкаже Юлія Жешко.
«Перший про владу» – це назва книги, презентація якої перетворилась справді на грандіозну подію. Справа в тому, що отримати підпис автора приїхали і колишні, і діючі політики. Книгу цю написав перший президент Незалежної України Леонід Кравчук. Хоча це видання для Леоніда Кравчука вже не перше, саме ця книга – мемуари автора. Сам він каже, аби її видати, знадобилось якнайдалі дистанціюватися від влади. Я подивився на владу збоку. І ви знаєте, я побачив там тільки багато цікавого, чого я раніше просто не міг навіть побачити, тому що десь був зав'язаний на цих питаннях. Екс-президент зізнається, на створення книги його надихнула молодь. Попри те, що він припинив свою політичну діяльність, досі займається громадською. Зокрема, регулярно проводить зустрічі з молодими політиками та студентами. Я один з небагатьох учасників, якому пощастило бути на зустрічі з молоддю. Я припускаю, що саме ця зустріч його надихнула до такого видання, такої книги, і саме про владу. Перший президент Незалежної України – наш випускник. Він почесний доктор нашого університету і постійний, не гість, я кажу, а постійний наш член колективу. Звісно, Леонід Кравчук не перший, хто пише про владу. Проте, на відміну від багатьох, осмислює всі помилки. І зазначає, в першу чергу, це стосується його самого. Де були будь-які проблеми в моєму житті, і політичному, і під час президентства, після президентства, я відверто критикую, займаюся самокритикою. Каже, від сьогодні це вкрай важливо. Адже якщо про це мовчати, помилки й надалі будуть повторюватись. А це значно сповільнить розвиток держави. Хоча багато хто з присутніх вважає, що така тенденція давно укорінилась в українському політикумі. Ганьба яка, коли власті наступні починають перекреслювати все, що робилося до них, перед ними. Це варварська традиція. Просто серце радіє, коли я бачу таку кількість журналістів, камер. Мовляв, через це кожні 5 років суспільство втрачає частину історії. Міняється час. Скільки людей зберегло в собі українство? Тих, які були вмонтовані в партійний апарат. Але чомусь про це забувають. Ви знаєте, я коли мовчу, це зовсім не означає, що я не бачу. Я просто не маю, як мені один чоловік сказав, ні з ким говорити, Леонід Макарович. Я мовчу тільки тому, що не хочу дратувати ситуацію. Варто зазначити, що в центрі уваги була не лише нова книга. Аби привітати першого президента Незалежної України з ювілеєм, гостям навіть довелось вистояти чергу. Доброго здоров'я насамперед. Ну, натхнення. Миру і спокою, добра і щастя. Довгих років. По-перше, міцного здоров'я. Він, я знаю, затятий мисливець. Він дуже підтримував такі здорові, нормальні ініціативи, які працювали на державотворення. Я міг би розказувати безліч їх. У свої 85 Леонід Кравчук не полишає справ. Каже, часи змінюються, а разом з ними має змінюватись і система. А поки завершує своєю відомою фразою. Маємо те, що маємо. Юлія Жешко, Гліб Гаврилов і Іван Єрмаков. Подробиці – телеканал «Інтер». США та Китай заклали основу для завершення торговельної війни. Про це заявили у китайському міністерстві торгівлі після переговорів, які напередодні відбулись у Пекіні. Упродовж останніх 3 днів сторони розглядали питання, які сприяють залагодженню проблем. Йдеться у повідомленні. Ще у грудні під час саміту G20 Дональд Трамп і Сі Цзіньпінь на 3 місяці відклали запровадження нових мит. Спільну угоду сподіваються підписати до початку березня. Інакше США підвищить тарифи на ввезення китайських товарів у 2,5 рази, пообіцяв Трамп. Найдорожче розлучення у світі. Мільярдер номер 1 Джеф Безос може втратити свій статус. Розрив шлюбу коштуватиме йому по половини статку. Що миттєво зробить його дружину Маккензі найбагатшою жінкою у світі. Деталі знає Ірина Іванова. Рахувати чужі гроші – справа невдячна. Однак саме ця тема не сходить із перших шпальт світових таблоїдів останню добу. Адже йдеться про поділ майна найбагатшої людини планети. Цей статус 54-річний засновник і гендиректор інтернет-компанії Amazon Джеф Безос заробив торік. Своє найприбутковіше дітище він започаткував уже після одруження з Маккензі Таттл. Це сталося 93-го року. Парі вистачило півроку знайомства, щоб зрозуміти, ці стосунки серйозні і надовго. Вони прожили разом 25 років, виховали 4 дітей, збудували цілу бізнес-імперію. Тому їхнє спільне повідомлення у Твіттері шокувало світ.
Ми вирішили розлучитися і надалі продовжимо наше життя як друзі. Нам надзвичайно пощастило знайти одне одного, і ми глибоко вдячні за роки, прожиті у шлюбі. Сімейне щастя зруйнувала зрада. За даними американських ЗМІ, у Джефа вже 8 місяців триває роман 49-річною телеведучою Лорен Санчес, дружиною впливового голівудського агента. Портал «Радар Онлайн» пише, що Безос відправляв коханку на дорогі курорти на власному літаку, надсилав непристойні фото та повідомлення. Адюльтер довів стосунки Безоса до розлучення на піку його фінансового успіху. Нещодавно заснована бізнесменом платформа для інтернет-продажів Amazon стала найдорожчою компанією в світі, обійшовши Apple. Статок бізнесмена, за одними оцінками, 139 мільярдів доларів, за іншими – 150. Його дружина – 48-річна письменниця, авторка двох книжок. Їхній шлюб зареєстрований у Вашингтоні без укладання контракту. За місцевими законами дружина у разі розлучення одержує половину майна. Якщо пара не укладе домовленість про розподіл, то, за оцінками Bloomberg, Маккензі отримає 69 мільярдів доларів. Такий прибуток одразу виведе її на перше місце у рейтингу найбагатших жінок світу. Ірина Іванова, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Теплого вам вечора і побачимось завтра.